НАБУ заявило, що 29 листопада Генеральна прокуратура та Служба безпеки України незаконно втрутилися у спецоперацію бюро. На своїй фейсбук-сторінці вони назвали це диверсією. Має місце спланована диверсія щодо працівників бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, реалізована Службою безпеки та санкціонована Генеральним прокурором України. Проведені силовиками заходи фактично зірвали операцію, спрямовану на виявлення учасників організованого злочинного угруповання у Державній міграційній службі, кажуть у НАБУ. Згідно з оперативними даними, ці особи, діючи у змові, вимагали та отримували грошові кошти за надання іноземцям громадянства, посвідок на тимчасове проживання, а також за винагороду пришвидшували виготовлення біометричних паспортів для громадян України. Окрім того, у НАБУ кажуть, що представники прокуратури незаконно затримали їхнього детектива, який працював під прикриттям і саме виконував спеціальне завдання. Натомість генпрокурор Юрій Луценко заявив, що агент Національного антикорупційного бюро спровокував першу заступницю голови міграційної служби отримати неправомірну вигоду. Працівники державних правоохоронних органів не мають права пропонувати чиновнику державному прийняти завідомо незаконне рішення і очікувати, яку суму він за це назве. Це чиста провокація. Свою заяву він обґрунтовує роз'ясненнями Європейського та Верховного українського судів. Мовляв, жоден агент не має права вичавлювати з українців через горілку, секс або наркотики, необхідні для розслідування свідчення. З огляду на суспільний резонанс, антикорупційники оприлюднили фрагменти розсекречених аудіо та відеоматеріалів, отриманих в рамках проведення негласних слідчих дій, які тривали протягом останніх 6 місяців. У матеріалах справи фігурує сума хабара у розмірі до 30 тисяч доларів США.